MOTANKA, MOTANKA. І це є українська група. І він є чудовий артист і буде починати цю частину свій твір на гітарі. То Віктор. Віктор Верби. Thank you.
Дякую. Я дуже радий бути сьогодні присутнім на цьому надзвичайному концерті. І я щасливий, що Любомир Мельник запросив мене виступити з ним. Він неймовірний музикант. Я був на концерті в своєму рідному місті і отримав просто надзвичайні емоції і був вражений, придбав CD, познайомився з Любомиром, і так воно все розпочалось, і мене запросили виступити сьогодні. Тому я дуже щасливий, і дякую вам за прийом, і я хочу запросити Любомира сюди.